Бравий вояка Швейк в управлінні поліції. Сараївський замах наповнив управління поліції численними жертвами. Тягали одного за одним, а старий інспектор в приймальній канцелярії добродушно говорив Вам цей Фердінанд боком вилізе. Коли Швейка замкнули в одній з численних камер першого поверху, там уже сиділо ціле товариство шість осіб. П'ятеро примостилися навколо стола, а в кутку на нарах, немов тримаючись осторонь від них, чепіла людина середніх років. Швейк почав розпитувати, за що кого замкнули. Від п'ятьох, що сиділи біля стола, дістав майже одну і ту ж відповідь через Сараєво, через Фердінанда, через вбивство пана Ерцгерцога. За Фердінанда, за те, що в Сараєві пана ерцгерцога спровадили на той світ. Шостий, який цурався тих п'ятьох, сказав, буцімто він тому не хоче мати з ними нічого спільного, щоб на нього не впало якесь підозріння. Він, мовляв, сидить тут лише за спробу вбивства з метою пограбування господаря із Голіц. Швейт підсів до товариства змовників, які вже в десяте оповідали, як вони уклепалися в цю історію. Їх всіх, крім одного, спіткало це в трактирі, винарні або в кафе. Винятком був надзвичайно гладкий пан в окулярах з заплаканими очима. Його заарештували вдома на квартирі, бо за два дні до замаху в Сараєві він оплатив у Брейшкі рахунок за двох сербських студентів-політехніків. До того ж, таємний агент Брікс бачив його п'яненьким у їхньому товаристві в Монмартрі на Ржетєзовій вулиці, де він за тих також платив, а це стверджував його власний підпис у протоколі. На попередньому слідстві в поліції він у відповідь на всі запитання тільки одноманітно квилив Я маю паперову крамницю. На що діставав таку ж стереотипну відповідь Це вас не виправдовує. Невеликий на зріст пан, якого схопили у винарні, був учителем історії і намагався викласти власниковій винарні історію різних замахів. Його заарештували саме тоді, коли він кінчив психологічний аналіз кожного замаху словами. Ідея замаху так само проста, як Колумбове яйце. Зовсім така, як те, що до вас чекає панкратська тюрма, доповнив його висновок при допиті комісар поліції. Третій змовник був головою добродійного товариства «Домброміл» у Готковічках. В день, коли стався замах, Домброміл влаштував гуляння з концертом. Прийшов в жандарський вахмістр і звернувся до присутніх, щоб вони розійшлися, бо, мовляв, Австрія в жалобі, на що голова Домброміла добродушно відповів: Почекайте хвилиночку, хай дограють до кінця гей слов'яни. Тепер він сидів з похнюпленою головою і нарікав. В серпні відбудуться перевибори правління. І, коли я до того часу не повернуся додому, може статися, що мене не оберуть, а мене вже десятий раз обирають головою. Я цієї ганьби не переживу. Дивну штуку утнув небіжчик Фердінанд IV заарештованому, людині бездоганного характеру і незаплямованої репутації. Цілі два дні він уникав будь-яких розмов про Фердінанда і раптом увечері в кафе за мар'єжем, б'ючи трифового короля козирною бубновою сімкою, сказав Сім кульок, як у Сараєві. П'ятий, котрого, як він сам казав, посадили через це вбивство пана Ерцгерцога в Сараєві, ще й сьогодні був знаїдженим від жаху волоссям і бородою, чим дуже нагадував кошлату болонку. В ресторані, де його заарештували, він узагалі не тільки не вимовив ані слова, але навіть і газет не читав про вбивство Фердінанда. Він сидів сам один біля столика, коли до нього підійшов якийсь пан, сів навпроти і швидко запитав Ви про це читали? Не читав. Знаєте про це? Не знаю. А знаєте, про що йдеться? Не знаю, мене це не цікавить. А все ж таки вас це повинно було б цікавити. Не знаю, що б мене могло цікавити. Я викурюю сигари, випиваю кілька кухлів пива, вечеряю, а газет не читаю. Газети брешуть. Навіщо мені хвилюватися? Значить, вас не цікавить це вбивство в Сараєві? Мене взагалі не цікавить жодне вбивство. Хай собі буде в Празі, в Відні, Сараєві чи Лондоні. Для цього є державні установи, суди і поліція. Якщо когось десь б'ють, то так йому і треба. Чом ти, Бовдоре, був такий необережний, що дозволив себе вбити? Це були його останні слова в тій розмові. Відтоді він кожні п'ять хвилин лише голосно повторював Я не винний, я не винний. Ці слова він вигукував і в воротах управління поліції. Ці слова повторятиме, коли його вестимуть до Карного суду в Прагу. І з тими словами він увійде до своєї тюремної камери. Вислухавши всі ці страшні змовницькі історії, Швейк вважав доцільним розтлумачити усю безнадійність їхнього становища. Всім нам натруть, морде, почав він свої слова розради. А те, що ми вийдемо сухими з цієї халепи, така правда, як воша кашляє. Для чого ж тоді поліція? Саме для того, щоб за наші дурні язики дерти з нас лика. Коли вже прийшли такі небезпечні часи, що у ерцгерцогів смалять як у зайців, то хай ніхто не витріщає баньки, коли його тягнуть до управління поліції. Все це робиться заради помпи. Треба ж Фердінандові перед похороном зробити рекламу. А що нас тут, як чортів у пеклі, то тим краще, буде веселіше. Коли я ще був на військовій службі, під замком не один раз сиділа половина роти. От таких невинних, що їх засудили ні за цапову душу, було і було. Та не лише на військовій службі, а й в судах. Пам'ятаю, раз засудили одну бабу за те, що вона задушила своїх новороджених близнят, хоч вона присягалася, що не могла задушити близнят, бо у неї народилося лише одне дівчатко, але їй вдалося задушити безболісно, ані пискнуло. Проте, її все ж таки засудили за подвійне вбивство. Або той невинний циган за Бігліцах, що вдерся вночі під Різдво до маленької крамнички. Він клявся й божився, ніби то хотів лише зігрітися, але лисого батька йому не допомогло, коли вже суд вхопить щось у свої руки, хана. Погано, але так і мусить бути. Хоч не всі люди такі негідники, як можна про них думати, та спробуй відрізнити порядного від пройдисвіта, особливо сьогодні в такий важкий час, коли ухехкали цього Фердінанда. Колись, якщо я служив у війську у Будійовицях, у лісі за полігоном застрелили пса, а цей пес належав пану капітанові. Той, коли дізнався про це, викликав нас усіх, вишикував і каже, хай вийде з шеренги кожний десятий. Я, зрозуміло, також був десятий. Ми виструмчилися, немов жертки проковтнули, стоїмо, ані морг. А капітан ходить довкола нас і горлає. «Ви падлюки, волоцюги, нікчеми, плямисті гієни. За цього пса вас всіх треба у карцер запхати, січки з вас наробити, постріляти, живцем поварити. Я з вами церемонитись не буду, чотирнадцять днів ніхто ані кроку з казарми. Так от, бачите, тоді йшлося про собацю. А тепер про пана Ерцгерцога. отже тут треба такого страху нагнати, щоб ця жалоба була чогось варта. Я невинний, я невинний, твердий наїджений пан. Ісус Христос також був невинний, сказав Швейк, проте його розп'яли. Ніколи, ніде й нікого не цікавила доля якоїсь безвинної людини. Тримай рота на замку і служи, як казали нам на військовій службі. Це найпевніше і найкраще. Швейк ліг на нари і спокійно заснув. За той час привели ще двох. Один з них був мандрівний торговець Босняк. Він ходив по камері, скриготів зубами і матюкався. Боснійця непокоїла думка, що в управлінні поліції пропаде його кошик з товарами. Другий новачок був трактивник палівець. Він, помітивши знайомого швейка, збудив його і трагічним голосом вигукнув І я вже тут. Швейк сердечно потиснув йому руку і сказав Дуже радий. Я знав, що той пан дотримає слова, коли вам казав, що за вами теж прийдуть. Така точність надзвичайно добра річ. Однак пан палівець зауважив, що така точність гівна варта. І пошепки запитав Швейка, чи решта цих замкнених панів, бува, не злодії, бо, мовляв, йому, як торговцеві крамереві, це б могло б пошкодити. Швейк пояснив, що всі, крім одного, замкненого за спробу вбивства господаря з голід з метою грабування, належать завдяки Ерцгерцогові до їхнього товариства. Пан палівець образився і запротестував. Він, мовляв, тут не через якогось ідіотського герцога, а через самого найяснішого цісаря. Це всіх дуже зацікавило, і він розповів про те, як мухи обпаскудили найяснішого монарха. Загидили його бестії, кінчив він розповідь про свої прикрі пригоди. Та ще й мене самого довели до тюрми. Я цього тим мухам не подарую, додав він погрозливо. Швейк знову заснув. Але ненадовго, бо за ним прийшли, щоб відвести на допит. І так, піднімаючись по сходах до третього відділу на допит, Швейк ніс свій хрест на Голгофу, сам не помічаючи свого мучеництва. Уздрівши табличку, що плювати на сходах заборонено, він попрохав у поліцая дозволу плюнути в плювальницю і усяєві своєї власної простоти. Вступив до канцелярії зі словами Добрий вечір вам, панове, всім разом і кожному зокрема. Замість відповіді хтось добре штурхонув його під ребра і підштовхнув до столу, за яким сидів пан з холодним чиновницьким обличчям, риси якого свідчили про звірячу жорстокість, ніби він щойно зійшов з сторінок книжки Ломброзо про типи злочинців. Він кровожерливо глянув на швейка і сказав: Не робіть ідіотської міни. Це від мене не залежить, серйозно відповів Швейк. Мене з військової служби списали за ідіотизм, і особлива комісія офіціально визнала ідіотом. Я офіційний ідіот. Подібний до злочинця пан клацнув зубами. Те, в чому вас обвинувачують, і всі ваші вчинки свідчать, що у вас усі клепки на місці. І він нарахував Швейкові цілий ряд різних злочинів, починаючи з державної зради і кінчаючи образою його величності і членів цісарського дому. В центрі тієї групи злочинів виблискувало схвалення вбивства Ергерцога Фердінанда, звідки виходила парость з новими злочинами, серед яких особливо вирізнялося підбурювання до бунту, оскільки це сталося прилюдно. Що ви на це скажете? тріумфуючи, спитав пан із звірячими рисами обличчя. Цього й справді багато невинно, відповів Швейк, а що за багато, то шкодить. Ось бачите, самі погоджуєтеся. Я погоджуюся з усім, бо строгість мусить бути. Без строгості ніхто ніколи нічого не зробить. Наприклад, коли я служив у війську, «Заткніть пельку, гаркнув поліцейський радник на Швейка. Говоріть тоді, коли вас будуть про щось питати, розумієте? Чому б мені не розуміти, сказав Швейк. Дозвольте доповісти, розумію, і всьому, що ваша милість ласкаво скажуть, я зумію орієнтуватися. З ким маєте зносини? Із своєю прибиральницею, ваше високородіє. А чи не маєте знайомих у місцевих політичних колах? Маю, шановний пане, купую собі вечірнє видання національної політики. Сучки. Геть, заверещав на Швейка пан із звірячими рисами обличчя. Коли Швейка виводили з канцелярії, він сказав на добраніч, ласкавий пане. Повернувшись до своєї камери, швейк повідомив усіх заарештованих, що такий допит це жарти. Там на вас трохи погаркають, а наприкінці виженуть. Раніше, продовжував Швейк, бувало, куди гірше. Читав я колись книжку, що обвинувачені мусили ходити по розпеченому залізі і пити розтоплене олово, щоб можна було виявити, хто невинний. А хто не хотів признаватися, тому запихали ноги в іспанський чобіт і розтягували на драбині або пекли йому пожежним факелом боки, як це робили з святим Яном Непомуцьким. Той, кажуть, верещав при цьому так. Ніби з нього шкуру живцем дерли і не переставав ревти, аж доки його в непромокальному мішку не скинули з мосту Елішки. Таких випадків було безліч, а потім ще людину четвертували або садовили на кіл десь там біля музею, а якщо її кидали лише до голодоморні, то така людина почувала себе так, не мов би знову на світ народилася. Нашу добу сидіти в тюрмі це забава, смакував швейк далі. Жодних четвертувань, жодних іспанських чобіт. Матраци маємо, стіл маємо, лавку маємо, не тиснемося, як оселедці в дісці, юшку одержуємо, хліб дають, з банок води приносять, убиральня просто таки під самісіньким носом. У всьому видно, що вперед ідемо. Правда, трохи далеко на допит ходити, аж через три коридори вище поверхом, але зате в коридорах чисто і людей, як чорт пугою, нагнав. Одного ведуть сюди, другого туди, молодого, старого, чоловіків, жінок. Так що бач, принаймні радієте, що ви тут не самі. Кожний пихато йде своєю дорогою і не боїться, що йому в канцелярії скажуть ми порадилися і завтра вас або четвертують, або спалять, як ви самі виберете. Напевно, тоді було важко з головою розмовляти, що саме вибрати. І я, панове, думаю, не один без нас в таку хвилину розгубився. Та що тут багатько говорити? Світ не той став, пішло з іншої бочки. І що не кажіть на нашу користь. Тільки но він закінчив промову на захист сучасного ув'язнення громадян, як наглядач відчинив двері і гукнув Швейк, одягнися йти на допит. Я одягнуся, відповів Швейк, я проти цього нічого не маю, але боюся, тут якась плутанина. Адже мене вже раз з допиту поперли. Та й боюся, аби пани, які тут сидять зі мною, не гнівалися, бо я йду вже вдруге на допит, а вони ще й разу там не були. Ще чого доброго почнуть мені заздрити? Вилізайте і не потякайте, була відповідь на джентльменську заяву Швейка. Швейк знову опинився перед паном з обличчям злочинця, і той без жодної передмови запитав твердо і невідхильно. У всьому признаєтеся? Швейк втупив свої добрі сині очі в невблаганну людину і м'яко сказав: Якщо ваші високородіє бажають, аби я признався, то я признаюся. Мені це не пошкодить, але якщо ваше високородіє скажуть, швейку, ні в чому не признавайтеся, я буду викручуватися, коли б з мене і паси дерли. Строгий пан написав щось в акті і, подаючи швейкові перо, наказав підписатися. І Швейк підписав до нас з таким додатком. Усі вище зазначені обвинувачення проти мене обґрунтовані. Йозеф Швейк. Підписавшись, Швейк звернувся до суворого пана. Може, треба ще щось підписати, чи може, прийти мені вже вранці. Вранці вас відвезуть до кримінального суду, почулося в відповідь, о котрій годині, ваше високородіє, щоб, боронь Боже, не впроспати? Геть загриміло сьогодні вдруге по той бік стола. Повертаючись до своєї нової домівки з залізними гратами, Швейк промовив до поліцая, який його супроводив. Тут усе йде, як по маслу. Ледве за ним замкнулися двері, як друзі по камері засипали його різними запитаннями, на які Швейк ясно відповів. Я зараз признався, що, здається, це я вбив ерцгерцога Фердінанда. Нараз всі шестеро з жаху зіщулилися під завошивленими ряднами. Лише босняк проговорив Вітаю вас. Вмощуючись на нарах, Швейц сказав. Свинство, що у нас тут немає будильника. Вранці однак його підняли і без будильника, і рівно о шостій годині, відвезли в зеленому антоні до краєвого кримінального суду. Хто рано встає, тому Бог дає, сказав Швейк до своїх супутників, коли зелений Антон виїздив з воріт управління поліції. Швейк перед судовими лікарями. Чисті затишні кімнати краєвого кримінального суду справили на швейка дуже приємне враження побілені стіни, пофарбовані в чорне грати, і товстий Пандер Мантіні, старший наглядач слідчої тюрми з фіолетовими нашивками і кантами на форменному кашкеті. Фіолетовий колір було запроваджено не тільки тут. Але й під час релігійних обрядів у великопісну середу і Страсну п'ятницю. Повторювалася славнозвісна історія римського панування над Єрусалимом. В'язнів виводили і ставили внизу в підвалі перед судом Пілатів 1914 року, а слідчі, сучасні пілати, замість того, щоб чесно умити руки. Посилали за червоним перцем і пільзенським пивом у Тесіх. і передавали в Державну прокуратуру все нові і нові акти обвинувачення. Тут здебільшого зникала всяка логіка, а перемагав параграф, душив, обовдурював, фиркав, сміявся, загрожував, убивав і не прощав. Це були жонглери законів, жерці мертвої букви закону, пожирачі обвинувачених, тигри австрійських джунглів, які розраховували свій стрибок на обвинуваченого відповідно до номера параграфа. Виняток становили декілька осіб, так само як і в управлінні поліції, які ставилися до законів не так вже й серйозно, бо й поміж бур'яном знайдеться пшениця до одного з таких панів і привели Швейка на допит. Це був літній добродушний чоловік, який, допитуючи колись відомого вбивцю Валиша, ніколи не забував сказати йому сідайте, будь ласка, пане Валиш, саме тут є одне вільне крісло. Коли привели Швейка, цей добродій з властивою йому милою чемністю запропонував в'язневі сісти і сказав. Отже ви і є той самий пан Швейк. Я думаю, відповів Швейк, що я ним повинен бути, бо й мій татуньо був Швейк, і мамуня пані Швейкова. Я не можу завдати їм такого сорому і відмовитися від свого прізвища. Ласкавий усміх промайнув по обличчю судового радника, що провадив допит. Ну й на кой ли ж ви лиха?» Багато дечого лежить на вашій совісті. Я завжди маю на своїй совісті багато всякої всячини, усміхаючись ще ласкавіше, ніж пан судовий радник, сказав Швейк. Можливо, на моїй совісті набагато більше, ніж зволите мати вивельми, шановний. Це видно з протоколу, який ви підписали, сказав не менш ласкавим тоном судовий радник. Чи не робили на вас в поліції якогось натиску? Та, боронь Боже, Васа Високородії, я сам їх питав, чи не мушу підписатися, а коли мені сказали, щоб я підписався, то я їх і послухав. Адже ж не буду я з ними битися через мій власний підпис. Я б собі цим аж ніяк не допоміг. Порядок є порядок і нема про що говорити. Почуваєте себе, пане Швейк, цілком здоровим. Щоб цілком здоровим, то не скажу, вельми шановний пане радник, маю ревматизм, натираюся Оподальдоком. Літній пан знову ласкаво посміхнувся. Що б ви сказали, якби ми вас послали на огляд до судових лікарів? Сподіваюся, що зі мною не так вже зле, аби ті пани витрачали на мене марно свій час. Мене вже оглядав якийсь пан лікар в поліції, чи, бува, не хворий, я на збура. Знаєте, пане Швейк, ми все ж таки спробуємо звернутися до судових лікарів, скличемо добру комісію, посадимо вас до слідчої в'язниці, ви там гарненько відпочинете, між іншим ще одне питання. Ви згідно з протоколом, нібито проголошували щось що незабаром, вибухне війна? Вибухне, вельми, шановний пане радник, ось ось вибухне. А не буває у вас час від часу якихось заскоків. Ні, не буває, пане радник. Правда, одного разу на мене ледве не наскочила якась машина на Карловій площі, але це було багато років тому. На цьому допит скінчився. Швейк подав пану судовому радникові руку і, повернувшись до камери, сказав своїм сусідам Так от через вбивство пана ерцгерцога Фардінанда мене будуть оглядати судові лікарі. Мене також оглядали судові лікарі, сказав один молодик. Це було тоді, коли я через килими попав під суд присяжних. Мене визнали тоді недоумкуватим. Тепер я продав чужу парову молотарку, і мені нічого не зможуть зробити. Мій адвокат учора сказав: якщо вже раз мене визнали недоумкуватим, то я повинен мати з цього користь на все життя. Я тим судовим лікарям і на макове зернятко не вірю, зауважив чоловік інтелігентного вигляду. Одного разу я підробив векселі і на всякий випадок почав виходити на лекції доктора Гевероха. Коли мене спіймали, я вплавав в себе паралітика, точнісінько, так, як змальовував паун доктор Геверох. Вкусив собі судового лікаря за ногу, випив чорнило з чорнильниці і, пробачте, панове, на очах усієї комісії наклав купу в куточку. Але саме тому, що я одному з них прокусив литку, мене визнали цілком здоровим, і я погорів. Я цих оглядів зовсім не боюся, заявив Швейк. Коли я був на військовій службі, мене оглядав один ветеринар, і все добре закінчилося. Судові лікарі стерви, відізвався невеличкий скарлючений чоловічок. Недавно на моїй луці випадково викопали якийсь кістяк, і судові лікарі заявили, нібито власник цього кістяка сконав від удару по голові якимсь тупим предметом сорок років тому. А мені 38, Проте мене посадили, хоч маю і метрику, і копію з церковної книги, і посвідчення на право проживання. Я гадаю, сказав Швейк, що нам треба на все дивитися з кращого боку. Адже кожний може помилятися і мусить обов'язково помилятися, чим більше над чимсь роздумує. Судові лікарі теж люди, нема нікого без але. Ось, наприклад, одного разу в нуслях, саме біля мосту через ботич, коли я вночі повертався від банзетів, до мене підійшов один пан і полоснув мене биківцем по голові. Я беркець на землю, а він присвітив мені в обличчя і каже Помилка, це не він. І так розлютився через цю помилку, що вперіщив мене ще раз по спині. Помилятися до самої смерті це вже таке по людях ходить хоча б взяти такий випадок. Один пан знайшов вночі якогось напівзамерзлого скаженого пса, взяв його з собою додому і пхнув жінці під перину. Пес зогрівся, опритомнів і покусав усю родину, а найменшого в колисці розірвав і жер. Або, наприклад, я вам розповім, як у нас помилився один токер. Він відімкнув подільський костьол, бо думав, що прийшов додому. Роззувся в Ризниці, бо думав, що він у себе в кухні, вмостився на вівтар, бо думав, ніби він у своїй хаті в ліжку, накрився якимись покровами з вівтаря і священними написами, а під голову поклав собі Євангеліє та ще інші священні книги, щоб вище було під головою. Вранці його знайшов там паламар. Токар вже до того часу протверезився і добродушно пояснив, що це, мовляв, помилка. Нічого собі, помилка, відповів Паламар. Через таку помилку треба знову костюл освячувати. Потім погнали того токаря до судових лікарів, а ті довели, що він був при повному розумі і зовсім тверезий, бо, мовляв, коли б він налезався, то ключем не потрапив би в замок костьольної брами. Потім цей токар так і помер у панкрятській тюрмі. Або ще наведу вам один приклад: як у кладні помилився поліцейський пес вівчарка відомого капітана Роттера, капітан Роттер дресирував тих псів і випробовував їх на різних волоцюгах, так що всі волоцюги почали обминати Кладненську округу, мов зачумлену. Тоді роттер наказав жандармам за всяку ціну знайти когось підозрілого. Ті привели йому одного разу досить пристойно вдягненого чоловіка, на якого вони натрапили в ландських лісах. Він сидів там на пеньочку. Роттер наказав відрізати клаптик поли від його пальта і дав той клаптик понюхати псам. Потім цього чоловіка відвели в якусь цегельню за містом, а по слідах пустили дресированих псів. Ті його знайшли і привели назад. Потім цього чоловіка примусили лізти по якійсь драбині на горище, стрибати через мур і кидатися в ставок, а пси, звичайно, за ним. Наприкінці виявилося, що це був чеський радикальний депутат якому настогидло засідати в парламенті, і він виїхав на прогулянку у Ланські ліси. Тому я й кажу: немає людей без помилок. Помиляються всі. Хай то вчені, чи придуркуваті, чи просто неосвічені бовдури. І міністри помиляються. Комісія судових лікарів, яка мала вирішити, наскільки психічний стан обвинуваченого Швейка відповідає чи не відповідає усім його переліченим у рапорті злочинам, складалася з трьох дуже поважних панів. Причому погляд кожного, зокрема, діаметрально різнився від будь-якого погляду інших двох. Вони були представниками трьох різних протилежних напрямків і психіатричних шкіл. І якщо ці протилежні наукові табори прийшли до цілковітої згоди щодо Швейка, то це можна пояснити лише тим величезним враженням, яке Швейк справив на всю комісію, коли ввійшов у зал, де мали обслідувати його психічний стан. Побачивши на стіні портрет австрійського монарха, він вигукнув: Панове, хай живе цісар Франц Йосиф І. Справа була зовсім ясна. Завдяки спонтанному виступові Швейка відпала ціла низка питань. Залишилися лише найважливіші. Відповіді на них мали підтвердити на підставі системи доктора психіатра Калерзона, доктора Гевероха і англійця Вейкінга первісну думку про швейка. Чи радій важчий від Олова? Я його, пробачте, панове, не важив своєю Милою посмішкою, відповів Швейк. Ви вірите в кінець світу? Насамперед я мусив би той кінець побачити, відповів Швейк недбало. Однак зовсім певне, що завтра я його ще не дочекаюсь. Чи могли б ви вирахувати діаметр земної кулі? Ні, панове, ні, не зумів би, відповів Швейк. Але я б вам, панове, також загадав одну загадку. Стоїть триповерховий будинок, а в цьому будинку на кожному поверсі вісім вікон. На даху два дахові віконця і два комини. На кожному поверсі живе по двоє квартирантів. А тепер, панове, скажіть мені, в якому році померла двірникова бабуня? Судові лікарі значуще переглянулися, але, незважаючи на це, один з них поставив ще таке питання. Чи знаєте ви, яка найбільша глибина в Тихому океані? Цього, панове, не знаю, почулося у відповідь, але думаю, що там, безперечно, глибше, ніж під вишеградською скелею у Вултаві? Досить? лаконічно спитав голова комісії, але все ж таки один із членів комісії попросив дозволу поставити ще одне запитання. Скільки буде, якщо дванадцяти вісімдевя помножити на тринадцять тисяч вісім шістдесят три? Сімсот двадцять дев'ять, відповів швейк, не зморгнувши оком. Гадаю, цього досить, промовив голова комісії, можете відвести обвинувачувано на старе місце. Дякую вам, панове, шанобливо сказав Швейк. З мене цього також цілком досить. Коли Швейка вивели, колегія трьох прийшла до спільного висновку, що Швейк дурний, як пень, і ідіот згідно з усіма законами природи, які відкрили учені психіатри. У висновках, надісланих слідчому, між іншим, було зазначено. Нижче підписані судові лікарі погодилися у визначенні незаперечного психічного тупіння і вродженого кретинізму Йозефа Швейка, представленого вищевказаній комісії. Вислів хай живе цісар Франц Йосиф І цілком достатній, щоб визнати душевний стан Йозефа Швейка як стан безнадійного ідіота, на підставі чого нижче підписана комісія пропонує. Перше. Припинити слідство проти Йозефа Швейка. Друге. Відіслати Йозефа Швейка до психіатричної лікарні під нагляд для визначення, якою мірою його душевний стан загрозливий для оточення. У той час, як писалися ці висновки, Швейк розповідав своїм співв'язням. На Фердінанда вони начхали, а натякали зі мною про різні дурниці. Наприкінці ми один одному сказали, що для нас цієї розмови досить, і розійшлися. Я нікому не вірю, зауважив скоцюрблений маленький чоловічок, на луці якого випадково вирили скелет. Все це одне шахрайство. Але й шахрайство на світі мусить бути, сказав швейк, лягаючи на нари. Якщо б люди бажали добра кожному своєму ближньому, то незабаром усі б між собою перегризлися.